Любою пармезан, тому що це один з основних інгредієнтів. Ці діти-сироти збираються двічі на тиждень у різних приміщеннях із шеф-кухарями Львова вчаться готувати. Сьогодні у вихованців кулінарного гуртка «Казанок», що діє при центрі опіки сиріт, вже 3 роки особливе меню. Це паста сальса наполетана, паста карбонара і різотто. Я ліжала цей цибуля. Ні. Петрушку. Я мішала салат. Завдяки таким спільним творенням сироти Львова та області можуть досягти висот. От Роман, до прикладу, вже став помічником в елітному ресторані. Для кого будеш готувати, як станеш ще старше? Ну так, як мінімум для людей в ресторані. Буду... Як максимум? Як максимум для рідних. Діти вчаться бути самостійними, ну, власне, те, чого, в принципі, сім'я вчить вдома. Тобто, коли дитина адаптується, коли вона там допомагає по господарці, коли вона готує з мамою, з татом їжу, прибирає оселю. Центр опіки сиріт діє вже 10 років. Цьогоріч його вихованці, команда КОПА, навіть стали переможцями світового чемпіонату з футболу для дітей під опікою. Однак діти не мають де тренуватися. Напрошуються до спортивного залу духовної семінарії. Така ж справа із іконописною школою центру. Обладнали клас у ліцеї «Просвіта». Тому просять у депутатів обласної ради передати їм приміщення на Короленка 7. Будинок на 2500 квадратних метрів вже 4-й рік стоїть пусткою. А там би діти і займались. Теж розраховуємо і на студентів, які закінчують школи-інтернати чи дитячі будинки і навчаються в вищих навчальних закладах, але тим не менше десь потребують якоїсь опіки і допомоги, щоб вони мали це місце тут. Однак обласна рада у жовтні внесла цей будинок у перелік об'єктів, які продаватиме з аукціону. І змінювати свого рішення керівництво ради не збирається. Я вважаю, що рішення ухвалено. Аукціон буде призначений відповідно до чинного законодавства, як ви говорите, на середину січня. І я сподіваюся, що значні кошти за результатами прозорого аукціону поступлять до обласного бюджету. А повторно винести на сесію можливо? Цього треба якимось чином скасовувати це рішення. Ну, це є рішення так званої одноразової дії, скасування його є проблематичним. Які можуть бути тоді причини скасування? Я думаю, що таких причин не може виникнути станом на сьогодні. Ну, єдине, можливо, єдине, якщо воно не піде по приватизації. Тобто ми не зможемо це приватизувати, тоді, можливо, будуть шукати шляхи іншого використання таких приміщень. Центр опіки сиріт не виключає навіть, що візьме участь в аукціоні. Однак у центрі кажуть, для цього доведеться збирати кошти у благодійників по всьому світу. Оксана Синишн, Юрій Олійник, Західнет, новини.